У школах Дніпропетровщини подовжено канікули. Йдеться про 69 закладів. Рішення про перенесення термінів зимових канікул приймала місцева влада. Відпочинок триває для учнів Вільногірська, Новомосковська, Орджонікідзе, Синельниково, а також Верхньодніпровського та Межівського районів. Найтриваліші зимові канікули цьогоріч у школярів Синельниково. Вони відпочиватимуть до 25 січня. Загалом на канікулах перебуває понад 21 тисяча дітей. Разом з тим, другий навчальний семестр сьогодні розпочали більше 260 тисяч школярів області. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. Про графіки відпрацювань учні та їхні батьки зможуть дізнатися у своїх навчальних закладах.